Знову під ворожим вогнем. Росіяни за останню добу 30 разів обстріляли Херсонщину. Традиційного тили по приватних та багатоквартирних будинках. Одна людина загинула, ще двоє поранені. Щодо руйнувань, зараз постійно працюють комісії з цих питань, і правоохоронні органи також. Та навіть попри це, Херсон потроху повертається до нормального життя. За словами начальника обласної військової адміністрації, електропостачання відновили вже для 17% побутових споживачів. Найближчими днями планують дати світло й у решту будинків. Поступово підключаємо абонентів до електромереж. Електромережі Херсону і не тільки Херсону, а й всієї Херсонської області. Наразі над відновленням електропостачання на Херсонщині працює 26 бригад. Понад 30 снарядів прилетіло і на Дніпропетровщину. Окупанти продовжують бити градами та важкою артилерією по Нікопольському району. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Зі сторони Енергодару понад 300 різного роду снарядів від градів і тяжкої артилерії, вони пробують рівняти Нікопольщину. Неспокійно було й у Запорізькій області. За останню добу регіон обстрілювали понад 80 разів. На щастя, серед людей жертв немає. Зареєстрували 18 нових руйнувань. Разом з тим, звичайно, що періодично їх буває набагато більше, просто трохи пізніше відбувається сама фіксація і за тих обсягів руйнувань, які ворог завдає нашим громадам. Як зазначає начальник обласної військової адміністрації, на тимчасово окупованих територіях ситуація зі світлом та опаленням досі критична. В багатьох місцях росіяни перебили газогони та лінії електромереж. Відновити їх зараз практично неможливо. На території, яка не окупована, минулий тиждень минув, як і для всієї країни, важко. Але разом з тим наразі працюють всі мережі. Електро, теплопостачання і водопостачання в обласному центрі і в громадах є. Разом з тим введено, звичайно, графік обмеження погодинний і вимикається посекторно для зменшення обсягів споживання. Однак найважчою залишається ситуація на Донеччині. Окупанти намагаються наступати на Лиманському, Бахмутському та Авдіївському напрямках. Для цього не гребують нічим. Мирні населені пункти обстрілюють з усього наявного озброєння. На Лиманському напрямку ворог зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій. Здійснив обстріли з усього спектру артилерії по районах населених пунктів Макіївка, Невське і Білогорівка Луганської області та Ямполівка і Торське на Донеччині. На Бахмутському та Авдіївському Катерина Шевчук, новини, 33 канал.